Public Enemy Number One, a foe whose battalions are thousands of millions strong despite unceasing slaughter. Та, на що спроможні ті кролі? Так само подумав і Тім Остін у 1859 році, коли випустив «Кролів Австралії». А ви поставте це відео на паузу, тисніть лайк та пишіть своє власне ставлення до кроликів. У 1788 році перших кролів привезли до Австралії колоністи, але їх тримали в клітках, в неволі, для того, щоб здобувати з них м'ясо, а також хутро. І це тривало до того часу, поки Том Остін не випустив на свої приватні території кілька пар кроликів. Він це зробив для полювань. Він вважав, що кілька десятків кролів не завадить природі Австралії і буде для нього розвагою. І навіть він просив своїх друзів робити таке саме через те, що дуже любив полювати. Тих кроликів, яких він випустив на своїй території, він попросив відправити йому його товариша із Англії. Тільки він попросив 12 пар сірих диких кроликів. Але його товариш не зміг знайти, скільки диких кроликів, тому частину з них замінив на свійських. І коли Том випустив цих кроликів, і ці кролики на волі успішно гібридизувалися і стали сильніші і витриваліші за рахунок гетерозису. Тім Остін заявив, випуск невеликої кількості кролів у дику природу не завдасть шкоди і допоможе забезпечити м'ясом на додачу до полювання. Але він не врахував, що кролики дуже плодовиті, і за кілька років їхня чисельність зросла лавиноподібно. За місяць одна пара кроликів може зробити як мінімум ще одну пару кроликів, а статево зрілими вони стають на другий місяць свого життя. І банально полювати на них виявилось уже неефективно, чисельність їх постійно зростала, і вже не допомагала ні отрута, ні пастки, нічого не допомагало. І коли колоністи Австралії зрозуміли, що починається щось не те, вони завезли хижих савців із Європи, наприклад, лисиць. Але виявилось, що лисиці зовсім не хочуть полювати за спритними і швидкими кроликами. Вони ліпше будуть полювати на місцевих представників фауни. І від кроликів почали страждати неопосередковано представники місцевої фауни. Наприклад, ті самі сумчасті, які зовсім не звикли ховатися від хижаків, і тому для них є легкою здобиччю. Крім того, кролики в той же час стали не тільки спритнішими, а й агресивнішими. Це він! Where? Де? Он там! Ома! До бою! Тікаймо! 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 Також використовували інші методи боротьби. Наприклад, Луї Пастер запропонував використовувати біологічні засоби боротьби з кроликами. Це хоч і не мало значного позитивного успіху, але загалом сприяло розвитку мікробіології в Австралії. Лабораторії є не тільки в Україні. От прикладом такого методу боротьби є вірус міксоматозу, який був завезений в Австралію для боротьби з кроликами. І дійсно це було ефективно на початку. Але ті кролики, що вижили, змогли домовитись із вірусом, і почалась коеволюція кроликів і цього вірусу. І ці кролики стали зовсім невразливі до цього вірусу. А от найбільш геніальним, до чого додумалися австралійці, це було збудувати велику австралійську стіну від кроликів. Крім того, що ця стіна доволі ефективно захищала від кроликів решту континенту, так вона ще і не давала можливості мігрувати або кочувати аборигенним видам, поширюватись тваринам, поширюватись рослинам, тому мала і негативний вплив на природу Австралії. Можливо, з кроликами чудово б справились собаки Дінго, але австралійці вже і для них збудували окрему стіну на іншій частині континенту. Саме час подякувати тим, хто підтримує цей проект фінансово на різних донат-платформах, наприклад, спонсорство на Ютубі, Buy Me a Coffee, а також Patreon. Хоча ми просимо наших патронів перейти на іншу донат-платформу, адже Patreon не припинив свою діяльність в Росії та підтримує російських блогерів. Дивилися ці відео. Оце видереш, будь ласка, там, де я кажу, і дивилися все більше людей, це постійна фраза. Окрема подяка спонсору Валентину за суттєву підтримку. Крім того, ви знаєте, як підтримати це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки та поширюйте це відео друзям. Адже тільки так YouTube буде рекомендувати це відео все більшій кількості глядачів.
На прикладі цієї історії ви могли зрозуміти, наскільки в природі все взаємопов'язане і якою може бути згубною необдумана людська діяльність. Зв'язки, які формувалися тисячі років, аж ніяк не можуть зруйнуватися самі, лише за допомогою людини.